Привіт! Я продовжую робити другу частину відео, бо там експеримент не удався в кінці. Значить, що нам треба було? Нам треба було всі згрупувати ці лялечки до серединки, да, щоб вони там не вилазили. Подивилися, що у нас всі слої згруповані. Да. Історія в нас включена. Ми знаємо, де знайти її окно, історія, щоб удаляти потім щось, що неправильно. Так, шукаю я серединку. Зажала мішку, праву кнопку, відпустила, Ctrl-T, то я зажала ліву. Тепер праву зажимаю, отразіть по горизонталі, тобто вертикальну цю я отражаю по горизонталі. Добре. Тепер бачу, що у мене тут пробіл є. Треба буде чистити то. Другу частину примініть. Так, знову з куточку акуратно вниз. Ліву кнопку відпускаю. Ctrl-T. Знову вертикальну отражаємо по горизонталі. Добре. Так. Enter. Знову беремо цю. Шукаємо середину. Ctrl-T. І тепер по вертикалі відображаємо. Точнісінько так. Примініть. Точнісінько так. Робимо самою нижньою частиною. Так. І Ctrl-T. Так, неправильно я так. Виділення, Ctrl-T. І по вертикалі, да? Окей. Тепер ми маємо. І що ми маємо? Ми маємо пусту середину. Знову. Да? І в цій середині ще щось проситься. Тобто ми пишемо Enter, що ми з усім погоджуємося. Виділення знімаємо, відмініть. Беремо нашу лялечку, не цю, де вона там. Так, де вона? Ей. Давайте я її так найду. І це не вона. От. І це не вона. Що, я її вже закрила? От. Ctrl. Ctrl-C. Глядаємо наш новий документ. Десятий. І Ctrl-V. Маємо дівочку. Хай буде вона вертикальна. Обміняємо слої, цей і цей. Права кнопка миші. Об'єдніть слої. І давайте ще раз поріжемо. Зверху. Ні, спочатку починаємо з вертикальних. Да? Зверху. Акуратно дивимося, де там начало, де конець. Так. Ctrl-T. Права кнопка миші. По горизонталі. Вертикальну частину по горизонталі. Да? Enter. Знову. Гарненько з куточка. Так, дивимося, щоб нікуди не вилізли, бо пак реставрувати треба буде.
Ctrl-D. Знову вертикально по горизонталі, да? Enter. Далі. Тепер навпаки. Ріжемо пополам в другу сторону. Так, акуратно шукаємо серединку. Так. Ctrl-D. І вже по вертикалі, да? Ctrl-V. Така буде розрізана. Подивимося. Примініть. Була дуже велика розстояння між ними. Так. І знову Ctrl-T. Вертикалі. Що ми бачимо? У нас є тут велика така. Enter примініть. Виділення. Снять. Отмініть виділення. І що ми робимо? Тепер би нам всю цю частинку виріжити і з'єднати їх. Я думаю, було би добре, щоб вони стикувалися. Давайте візьмемо цим виділенням. Так. І Ctrl-X. Не хоче вирізати? Ще раз. Добре, ми інакше зробимо. Ми візьмемо цю частинку. І передвинемо. Ctrl-T. Ctrl-T. І давайте ми її передвинемо. Вот так. Сюди. Enter. Виділення. Отмініть виділення. Ну, все було не зовсім ідеально. Можете погратися, зробити ідеально. Якщо ні, я буду показувати на слідуючому уроці, як клячкою зробити. Давайте попробуємо ще раз. Повертаюся і переношу. Акуратно і стикую. Так. Давайте я спеціально, може, одну на одну так надіну, щоб було навірняка, да? Дивлюся вверх, вниз. І Enter. Enter, кажу. Виділення. Отмініть виділення. О, тепер уже краще. Що у нас із цього вийде? Може, ще треба поставити... Чи з'єднаються вони тепер? Давайте попробуємо. Зробимо ще один цей файл, бо тут є така широка. Ну, така лінія, здається, що потім треба буде знову ще так. Файл. Создать. Давайте точно такий здамо. Зробимо. 6000. Якщо не вийде, запишу ще третю частину, що треба робити. На 6000. Окей. Так. І попробуємо скопірувати. Де він у нас там? Тут стільки в мене всього. Не 9, а який 8, 7, і не 6, не 12. 11 буде. Ні. 10. От. Цей 10-й я виділю. Так. Ctrl-C. Давайте попробую сюди його вставити і
Ctrl-V. І тепер Ctrl-T зменшу. Зменшу його, щоб треба було акуратно, звісно, зменшити. І не свободним трансформіруванням, а якимось таким, щоб наверняка. Так. Тепер Ctrl-C, Ctrl-V. Окей, окей. Все, примініть. І тепер Ctrl-C, Ctrl-V. Давайте виділимо. Будемо складувати як пазли, щоб провіряти, тому що, знаєте, як казати, можна записати удачне відео і сказати, що в мене все вийшло. А коли воно не виходить, коли якась, ну, не так ви розмістили, да? От. І все время у мене виходить. У мене є цей отход. Бачите, отут. Ну, тут такий кусочок. Так. Добре. Знову Ctrl-C, Ctrl-V. Провіряємо, де воно там все стикує. Так. Щоб її не нарушити. Можете собі придвинути, щоб ближче, щоб бачити, що все там, що ми там напортачили. Ну, отак треба погратися, щоб мати. Тому що потім уже на ті спрінку виставляти ці всі лялечки не дуже весело. Так, окей. Ctrl-V. Ще одну. В принципі, воно сходиться, але мені не подобається його розмір. Треба ще буде почистити. Почистити і, напевно, вирізати його так, як воно є, от без цього, от дивіться, і так його і зберегти, отак його вирізати і зберегти, але предварительно треба почистити всі помилки. Файл, так, тепер файл, сохраніть як, і потім будете не Photoshop, а PNG, але, і ще наступне відео я покажу, як убирати ці всі недоліки. Тут як їх убирати. Тут. Добре? Резинкою ви знаєте, що тут можна витерти. А як тут клячкою зачухати або штампиком, я наступний раз покажу. Окей? Все, дякую за увагу. От так воно буває. Буває ідеально, буває не ідеально, все залежить від того. Справа в тому, що у нас сам цей узор був не квадратний, він був прямокутний. І тому у нас збилося все. Нічого, ми учимося на своїх помилках. Моя мета не показати вам, яка я молодець. Я нічку не посліплю, і для ті спіринки я поставлю, що я молодець. Но я вчитель, я роблю все для вас. Публікую для вас, стараюся для вас. Сьогодні вже передивилася, не знаю, скільки відео, тому що дизайнери показують. А коли ти пробуєш, воно виходить зовсім не то. Знайшла я самий оптимальний спосіб. Тут сама трошечки докумекала. Все, цініть мою роботу. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на мій канал, а далі буде. Все, пока-пока, цьом-цьом.